Контррозвідники Служби безпеки України викрили чергового ворожого пропагандиста на Черкащині, який заперечував збройну агресію Російської Федерації проти України та героїзував російських загарбників. Встановлено, що зловмисником є уродженець Києва, який нині проживає на території Звенигородського району Черкаської області. Встановлено, що він має посвідку на проживання в Російській Федерації, оскільки з 2013 по 2022 роки працював будівельником в Росії. Там він мав широке коло знайомств з місцевими жителями та черпав інформацію про війну в Україні з російських пропагандистських пабліків. За даними слідства, під час листування у месенджерах та на особистій сторінці у забороненій соцмережі «Однокласники» він поширював дописи на підтримку загарбників, а саме виправдовував окупацію Криму та частин Донецької, Луганської областей. Натомість у публікаціях та репостах із російських пропагандистських пабліків він дискредитував українських захисників та поширював прокремлівські наративи. Деструктивний контент з ворожою прокремлівською пропагандою він репостив з російських соцмереж. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта співробітники Служби безпеки виявили мобільний телефон з доказами поширення ворожої пропаганди, дозвіл на проживання на території РФ, свідоцтво про одруження з громадянкою Росії та російські рублі. Наразі на підставі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.